Цей будинок стоїть просто в центрі Мукачева на площі Кирила та Мефодія. Будівля стара та чудово вписується в старовинний архітектурний стиль міста. Та от самі мешканці будинку потерпають від постійної вологості через воду, що часто з'являється у підвалі. Я здесь уже живу 20 лет. На протяжении этого времени я заметил, что в нашем подвале прибывает вода и куда-то она уходит. Прибывает именно после хороших дождей. Ну, приблизительно 30, 25, там 40 сантиметров. На стінах у підвалі від постійної стоячої води навіть видно рівень на стінах. Причину підтоплень шукав сам, каже чоловік. Представники ІТВ-сервісу, ремонтні служби, представники міськвиконкому. Щось ремонтували, а вода знову поверталася. Чоловіку казали, що це ґрунтові води. Та справжню причину підтоплень пан Валерій все ж дізнався. В прошлом году, где-то в мае месяце, я спускався в город і якраз був дощ. Ну, думаю, загляну, как там в подвале обстановка. Спускаюсь в подвал и слышу шум. И мне просто стало интересно, откуда этот шум берется, откуда журчание такой воды, хотя в подвале уже вода была. Я глянул, ну, елки-палки, быстро побежал, одел сапоги и обнаружил участок, где уже вода, ну, 30-40 сантиметров, и как бы из-под воды еще слой воды под давлением выхлюпывает. Ну, я там деревяшку нашел, воткнул ее, как маячок отставил. Думаю, потом это когда все уйдет, пойду посмотрю. Врешті-решт чоловік відкопав магістральну трубу. Беру лопату, починаю копати і как бы напарюсь, нахожу там трубу керамічну, крупну. Копаю і вижу, що в ній уже как бы кто-то когда-то чинил и прочищал, вырезано культурне окно. Ну, там 20 на 30, може, як ревізія. Ну, видно, що воно вирізано. І там внутрі проволока, катанка. Обычно сантехніки пользуються ею, щоб прочистити магістраль. Ну, вона була під землею. Ніхто її не бачив. Пан Валерій не бажає нарікати на роботу комунальних служб, адже неодноразово йому міняли лампочки, двері у підвал. Та от чому, коли проблема стала більш глобальною, усім байдуже, чоловік не розуміє. Каже, постійна вологість та обшарпана штукатурка – це нічого порівняно з тим, які можуть бути наслідки. Вода прибывает и вода убывает, правильно? Она себе место находит. Подмывает, вымывает, образуется пустота. И в конечном итоге получается, что трещины начинают идти. Цегла в підвалі руйнується від вологості. Так само це стосується підпірних труб каналізаційної системи. Колись цей підвал будували під бомбосховище, тому відповідно тут повинно бути сухо та комфортно. Та, на жаль, сьогодні без гумових чобіт сюди зайти абсолютно неможливо. На те, що це приміщення колись було повноцінним бомбосховищем, вказує вентиляційна система, залишки вимикачів та санвузла, а також тунелі, що виходять на поверхню та об'єднують два підвали. Підтоплює сьогодні обидва підвали, каже чоловік, та вода прибуває не тільки знизу, а інколи ще і зверху. Стояк, який как бы, в даний момент знаходиться вже в такому плачевному стані, а вода постійно під давлением, під тиском, як кажуть. И такие чудики, как я и другие, например, очень редко ходят по подвалу. Потом идет, например, утечка воды. Никто не знает, не слышит, потому что подвал, ну, как бы, далеко находится, в принципе. Когда рванет, ну, просто могут люди обратить, чуть-чуть слабее вода идет. У кого-то доходит, у кого-то не доходит. Ну, и сотрудники там водоканала будут, может быть, искать утечку. Через несправну зливну систему під час дощу вода стоїть і на вулиці, що врешті-решт призводить до вимивання бруківки. Ця проблема потребує нагального вирішення, каже пан Валерій, та сподівається, що його нарешті почують.